тонни старого смердючого сміття вкриють спеціальним полотном, засиплять ґрунтом і засіють травою, а біогаз зсередини використають для виробництва енергії. Нині на Харківщині завершують модернізацію полігону побутових відходів. Це наймасштабніший екопроєкт в Україні. Його реалізують на кредитні кошти Світового банку. Про все докладно у репортажі Тетяни Доцяк. Сміттєвий теркон поблизу Дергачів радше нагадує декорації до фантастичного фільму. Одразу й не збагнути, що під цими горами тисячі тонн сміття. Ось так виглядає старий полігон. Сюди звозили сміття ще від початку 90-х. Нині його не використовують. Турецька компанія проводить рекультивацію. Теркон вкривають ось таким полотном. Далі буде шар ґрунту і все засіють травою. А так це виглядало 2 роки тому. Вже за кілька кілометрів від полігону нестерпно смерділо. Місцеві скаржились і на погану якість води. Нині тут можна вільно дихати навіть без респіратора. Весь секрет в ось таких системах збору біогазу, який перетворюють на електроенергію і тепло. Просверлені свердловини, встановлені труби, які виведені і підключені до одної сіті. Ця сіть поступає в дальнейшем на газоочисну станцію. Таких свердловин на 13 гектарах полігону з 40. Поки система працює у тестовому режимі. Коли комплекс здадуть в експлуатацію, енергії вистачатиме на освітлення полігону, обігрів сміттєпереробного комплексу, а залишки продаватимуть. Аналогічну систему збору газу прокладають і на новому полігоні. Він поруч зі старим, його одразу облаштовують за європейськими еконормами. Котлован вкрили геомембраною, яка не дозволяє отруйній рідині потрапляти в ґрунт. Це важливо, адже полігон приймає сміття з усього Харкова і передмістя. Це понад 300 тисяч тонн непотребу щороку. І це все разом. І відходи продуктів, і пластик, і скло. Відокремлювати все це зможуть, коли запрацює весь сортувальний завод. Він готовий на 80%. Поки на полігоні сортують лише деревину, бетон і будівельні матеріали. Ми складируємо відходи дерева отдельно, бетона, строительные, там можете увидеть окна, там диваны, все такое. И затем при помощи дробилки мы этот объем превращаем, там, уменьшаем раз в 10. На полігоні встановили спеціальну пічку, де спалюватимуть медичні відходи, шприци, крапельниці. Та вже запрацювала фільтраційна станція. Брудну й отруйну воду, яку збирають з терикону, очищують і використовують для поливу. Ми бачимо, як в цю ємкость подається фільтрат із ємкості. Він має такий темно-коричневий цвіт. І тут же ми бачимо, як на виході ми маємо такий перміат, це технічна вода. Технології не мають аналогів в Україні. Досвід переймали у Польщі. А реалізація проєкту дозволить зберегти землі громади і не використовувати нові ділянки під полігони. Кошти на проєкт – близько 50 мільйонів доларів – надав у кредит Світовий банк. Роботи на завершальній стадії, хоча відкриття вже кілька разів переносили. Да, були определені моменти, зв'язані з фінансуванням, але сьогодні фінансування розкрите. Ми виділили гроші і всі кредитні проценти, які ми зобов'язані були по договору, ми платимо. Тому до кінця року в повному об'ємі буде цей полігон здан. В комунальному підприємстві підрахували, коштів, які отримуватимуть від залишків електроенергії, вистачатиме на погашення приблизно 60% кредиту. Зароблятимуть і на продажі паперу, пластику та на туризмі. На старому териконі планують облаштувати трасу для лижників. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV».